Усім доброго ранку. Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії я, Ольга Онищенко. Лауреатів обласної премії імені Михайла Коцюбинського нагородять сьогодні у Чернігові. Церемонія розпочнеться о 15-й годині в обласній філармонії. Як сказала заступниця директора з наукової роботи музею-заповіднику Михайла Коцюбинського Наталія Коцюбинська, нагородження пройде у 6 номінаціях. У нас прозі лауреат якраз зі Львова, це письменник-прозаїк Богдан Дячишин. Далі в поезії письменник-журналіст Микола Будлянський, наш місцевий автор. В номінації народознавства Сергій Лип'явко, це відомий історик, декоративне та образотворче мистецтво. У нас цього року із Ніжина майстер по художній обробці дерева Сергій Святний. Так, і в театральному мистецтві актриса молодіжного театру Любов Веселова, і в музичному мистецтві директор Чернігівського музичного коледжу імені Левка Ревуцького Володимир Суховерський. Під Меною почали будувати сонячну електростанцію потужністю до 9 мегаватт. Як розказав міський голова Мени Геннадій Примаков, це половина всієї електроенергії, яку споживає район. Споруджувати її взялося вінницьке підприємництво «Санвін-28». Коли планують відкрити, дізнавалась Альона Макаренко. Зрізають горби, засипають низини, вирівнюють площу. Під Меною почались підготовчі роботи з будівництва сонячної електростанції. Зараз ведуться планувальні роботи землі, готуємо площадку для сваїв, забиття сваїв, і потім будуть проводитися роботи установка сонячних панелей. Після того будуть дозавершуватися, будуть класти телекабель, протягувати кабель. Після цього будуть робити благоустрій. Будуватиме сонячну електростанцію компанія «Санвін-28» у рамках проєкту «Плюс КНЕС». Скільки це коштуватиме, працівник фірми поки не каже. Ми вже встановлюємо дуже багато. На даний момент я вже працюю на четвертій електростанції, вже кінчили четверту, це вже починаємо п'яту. Більше 30 тисяч сонячних панелей мають встановити на 18 гектарах землі за міським сміттєзвалищем. Земельна ділянка знаходиться на території Менської об'єднаної територіальної громади, вона надана згідно нашого рішення. Всього на будівництво цієї станції буде задіяно 150 чоловік, із яких планують залучити 100 чоловік місцевого населення і 50 чоловік сюди приїдуть з інших регіонів, які будуть допомагати встановлювати безпосередньо вже саму станцію. Потужність станції складатиме до 9 мегаватт. Це трохи більше половини всієї електроенергії, яку споживає не лише тільки ОТГ, а район. Якщо таких станцій з'явиться дві, де в кожному районі, де в кожної області, то, звісно, ми можемо говорити за здешевлення електроенергії, адже зелений тариф і альтернативні види джерела, вони ж набагато дешевші і ефективніше працюють, ніж вугілля, нафта. Меняни про початок будівництва сонячної електростанції знають, оцінюють так. Я за всі новшества, за все таке, що рибом. Ті ж самі робочі місця, та сама, для розвитку громади це необхідно. Ця компанія буде зареєстрована безпосередньо в нашій громаді. Ці компанії будуть працювати, поки що за попередніми даними, до 20 чоловік. Це будуть працювати наші місцеві люди, тобто це створення додаткових робочих місць. Відкривати нову сонячну електростанцію у Менській громаді планують 20 грудня. Альона Макаренко, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному. Пам'ятний знак у вигляді пачки цигарок відкрили у Новгород-Сіверському. Присвятили його земляку, швейцарському підприємцю-засновнику тютюньової компанії «Зіно Давидофу». Як виглядає цей знак та що з приводу його встановлення, думають містяни, знає Наталія Скляренко. Кава на гіла з цієї єврейської народної мелодії розпочали відкриття пам'ятного знаку вигідцю з Новгорода-Сіверського Зіно Давидофу. Після розповіді ведучих про життя Зіно та його успіхи в тютюновому бізнесі в Швейцарії, міський голова Олег Бондаренко знімає стрічки з пам'ятного знаку. Пам'ятний знак у вигляді пачки цигарок зроблений з чорного металу та пофарбований у жовтий. У кутку викарбовано
це є пам'ятний знак і не є рекламою тютюнових виробів. Знизу – табличка з портретом Зіно Давидофа та даними з його біографії. Цей знак виготовив працівник комунального підприємства міської ради Сергій Машковець за власні гроші. Чому знак виглядає саме так, розповідає міський голова. Ми з нашим архітектором міста, разом з нашими фахівцями вирішили, що саме таким чином можна якось креативно відобразити пам'ять про нашого славетного земляка, короля смаку. Місце було вибрано максимально прохідне, в такому, де проходять наші люди, проходять туристи, щоб максимально була оглядовість, максимально велика кількість побачила на цей пам'ятний знак. З одної сторони, може бути, це і правильно. Він же ж король, да? Сигаретний король. Може, реклама зараз не дуже, да? Хотілося б. Хоча я завжди була за те, щоб у нас були вот ці контактні скульптури. Що-то я як-то була настроєна на те, щоб, може бути, вот этот парк около адміністрації і зробити, щоб там у нас був парк контактних скульптур. Но, може, подумати треба було більш креативно, щось придумати. Я нейтрально к этому отношусь. Мені як-то пачка так пачка. Зіно Давидов, він же ж знаменитий не тільки виробництвом цигарок. Це всесвітньо відомий бренд, який випускає цигарки, зокрема, але ж не тільки. І, можливо, все ж таки можна було б увічнити пам'ять такого земляка якось іншим способом. Людина відома, згодна, можливо, потрібно якийсь знак, але це ж таке, я нейтрально відношусь насправді. Я вважаю, що молодь зараз курить, випиває, і це не добре. Встановлення такого пам'ятника – порушення закону. Так вважає координатор громадської організації «За вільну від тютюнового диму Україну» Костянтин Красовський. Встановка пам'ятника, воно прямо порушує статтю 16 законодавства України про обмежене тютюнокуріння, яка забороняє рекламу та стимулювання продажу тютюнових виробів. Зокрема, в законі написано, що забороняється розміщення інформації щодо тютюнових виробів, знаків, товарів, послуг, інших об'єктів права інтелектуальних якості, під якими випускають тютюнові в місцях проведення розважальних закладів. Наталія Скляренко, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Тим часом на ранок на ЮА Чернігів триває, тож передаю слово своїм колегам Тетяні Крижевій та Олександру Котенко.